У вівторок, 31 травня, в виконкомі відбулася остання нарада щодо проведення Дня міста. Довго обговорювали локації проведення заходів, бо якщо прозвучить сирена, то потрібно буде всім йти в укриття. Мабуть, це і було головне і визначально, де, коли і в скільки проходитимуть заходи. Найголовніше, масових заходів не буде. Практично все на індивідуальному рівні та в онлайн-режимі. Підбив підсумки дискусії заходів на День міста Славутича мер міста Фомічев. Ніяких свят ми не проводимо, не організовуємо, тому все виключно такі заходи, виставки, презентації і не більше того. Всі вітання, побажання, навіть не вітання, побажання місту в онлайні. В рамках Дня міста пройде і нагородження амбасадорів, людей та організацій, які допомагали Славутичу цієї військової весни. І продовжує допомагати Славутичу. І подія буде з трьох блоків складатися. Перший блок – це подяка. Другий блок – це ми будемо презентувати ті перспективи, ініціативи з розвитку міста у повоєнні часи, наприклад, нову логістику, нові ідеї розвитку міста, тобто така економічний блок. І третій блок – це нагородження наших партнерів, амбасадорів міста, які несуть бренд міста. Це не славутичани, які несуть бренд міста і пропагують наше місто Славутич для всіх тих, хто хоче підтримати нас завжди. Ми очікуємо виступи не тільки від українських наших партнерів, а також і від наших міжнародних партнерів. Тому можна буде переглядати в онлайні в 2 числа, починаючи з 11 години, на двох ресурсах, скоріше за все, на двох YouTube-каналах, українську-англійську версію. Наша подія покликана на те, щоб дати таку перспективу розвитку подальшого і подумати над тим, що буде далі, як впоратися з викликами воєнного часу. Все пройде в онлайн-режимі 2 червня в 11:00. Все можна буде побачити на сайті виконкому та по телебаченню. А далі ми пропонуємо програму Дня міста 2022. А яку виставку ви будете відвідувати і що дивитись в онлайн-режимі, вибирайте самі.